Всім привіт! Сьогодні в продовженні теми настільних акумуляторних ламп хочу розказати про наступну настільну лампу, діодну. Ця лампа вже є більшою, тобто її висота габаритнішою, я б так сказав, висота 41 см, 15 см. І 15 сантиметрів. Тобто вона є масивнішою, візуально навіть виглядає. Вона є потужнішою. Ця лампа має потужність 10 Вт. І вона має декілька режимів світіння. Що цікаво, зараз продемонструю по режимах світіння. Включимо її. Якщо... Ну, тут написано на коробці, типу, що є три режими світіння. Якщо вибирати от, типу, цією кнопкою, то фактично не видно різниці в режимах світіння. Тобто, як заявляє виробник, тут на найпотужнішому світлі 3 години, середнє світло 2 години, слабке світло 35 годин. Тобто, от такого, якщо клацати, я не знайшов слабкого світла. Але потім методом научного тику, як то кажуть, я зрозумів, що тут є така цікава функція, як дімер. Тобто ви його зажимаєте, воно робить яскравість найменшу. І от такі яскравості вона може світити 35 годин. І потім ще раз найбільшу яскравість. І так, по візуальних характеристиках, що можна по ній сказати, знову ж таки, одна кнопка. Сенсорна кнопка. І ззаду вихід для зарядки, ось тут, мікро-USB, знову ж таки. Акумулятор тут ємністю 1200 мАч, час зарядки 6-8 годин. Так, по зарядці, знову ж таки продемонструю. Кабель для мікро-USB у комплекті, ви собі... сюди і будь-який блучок з USB виходом і заряджається, і тут діод, тут діод вже таким кольором світить, тобто відображається трішки по-іншому, ніж в попередній настільній лампі. І так, по світінню ще раз скажу, тут виробник говорить сильне світло 3 години, середнє світло 2 години, а фактично тут тільки кулірність світла міняється, на слабкому 35 годин. Так, по суті, все. Все, що хотів сказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.